Що, що би ви хотіли, може, побажати цьому президентові? Що би ви йому підказали, що, що треба чинити? Ну, я, що б я йому хотів побажати? Я б хотів йому побажати, щоб основне, щоб дав Бог, щоб війни, щоб він добився свого, щоб війни не було. То саме основне, щоб наші молоді хлопці, наші сини, наші внуки, ми самі, щоб не бачили того, що там святкувати. Я б йому хотів побажати, щоб мало думав за таких людей, як я, і з такою пенсією, щоб вони всі депутати. Мені, я можу повісти навіть за Ющенка. Я за Ющенка на кожному, на всіх площах я бував. І я сьогодні ту людину, ну не хочу обіжати, не хочу, бо то, ну, я не, Бог нам усім суддя, але я, він нас недооцінив. Здав нас. Здав. І здав, він нас і здав, як, ну, уявити не можна, що він з нами. Йому було все на подносі, піднесено все. Ну так пусть і нинішній думать, то... Висновок чинить. Так, да, пусть чинить висновок із того, що я буду відбігатися на слідуючий, щоб не взяв іще менше, чим взяв Порошенко. Ага. Ясно. А от тепер дуже взялися чинити територіальні громади, об'єднувати. Райони об'єднувати, села між собою об'єднувати, навіть область, непонятно, буде область, і не область, як такої не буде, якийсь регіон, і хто знає, Закарпаття куди приєднавати, може, до Львова. От як ви ставитеся до цих змін? Я взагалі не уявити не можу якесь об'єднання. То не має бути. То не можеш кивати в то. Не можеш. Село як? Село, там люди одне сім'ї, одне то. То має бути так, як є, так і остатися. Я не віжу, може я погано кажу, може комусь і не полюбитися. Ну я, це лично моя думка така. Думаєте, толку з того не буде? Не буде. То ще більше нанесе озлобить люди чим-то. Уже, ви може і пам'ятаєте, вже були такі часи, що хотіли обладнати хуст, та й він. Були, я пам'ятаю, за Союз, забуло, піднімалося таке. І після дійшли до висновку, що то не дасть нічого позитивного. А Закарпаття треба із Львовом, там, з Галичиною? Ні, то воно було самостійним. Я, знаєте, я люблю колись читати, знайду дідові книги, там щось, ще щось знайду таке. Та я дивлюся, що нам, коли були Чехословека, ну не годен їм дату напам'яти, бо не буду казати, але були такі часи, що нам Чехословакія давала вже почти автономію. І ще були вони у нас були десь несколько місяців, і ми були мали свою автономію. То, от, ну, за остальних я не хочу казати ні за кого, ні ще котую, бо тую. Моя мама вижила 96 років, там вона дуже багато за всіх, і німці тут були, і котуй тільки не був. Ну, в основному я так дивлюся, я часто в гості ходжу до. Ходив у Чехословакію, тому що моя сестра там жила, замуж вийшла, ще до війни. І я коли туди поїхав, я як увидів, що там за життя, я сходив, ото був 60-й год, я комсомольський білет, що думав, та спалив. Я не хотів їм чути і слухати, не хотів ніякий комсомол. Та й комуністу, коли я увидів, як люди живуть, коли я повів, там аж позавідував їхню житті, аж як ви файно живете, тому у 60-му годі. А вони мені на то відповіли: «Ей, Йозеф, якщо б ти поїхав у Німеччину або в Італію, от ти би подивився, як люди живуть». А я їм настільки завідував, що я вже думав, що на світі ліпше не живе їх. У ті, що ми їх перемогли, так, як живуть. Так. Видите то, ну я надіюся, що Бог дасть, що буде і в нас тут. Там люди замечательні у нас. У нас не люди, а пчоли, як кажуть, можна їх називати пчолами, що так пашуть, як пчолка. Трудолюбиві такі, так. Ну іноді тася на між тими пчолами знаходить і самець. Які не дуже люблять пахати. Я співаю, що вам 76 років, а
ви настільки дійсно оптимістично, виглядаєте так молодо. От як зберегти молодість у літах таке? Ну, от чистої душі вам сказати, знаєте чим? Фізичним трудом. І, копати треба, аршувати? Не Бог знає скільки, але все займатися. А плюс до того, їда, щоб була домашня їда. Щоб їсти домашню їду, щоб свою гусочку, качечку, свинятку угодувати, з'їсти смачно. Насчет пиття. Насчет пиття, я, допустим, не хочу казати, кожен найчин то, що хоче. Велике губіння, коли йде паска, мінімум 2 місяці абсолютно. Ніч, не вживаю алкоголю. М'ясо їм. М'ясо? У гувіння? У гувіння м'ясо їм, але алкоголь не вживаю. Так же само і коляди, коли йдуть. Теж так само. І в основному займатися я займався в молодості велогонку. Я, було нас 85 чоловік, я зайняв погане місто, 9-е місто, бо 85 чоловік зайняті. Я вийшов у ліпших десятку. Ого. Мене кликали в Одесу, тим часом я не хотів з дому нікуди. Гувіння б'є, давайте зробимо. Можемо на Казкова такое, то й вам, що. Будьте здорові.